Херсонщина під ударом щодня. Російські загарбники обстріляли Антонівку. Через змінну вибухову травму загинуло подружжя. Минулої доби рашисти 75 разів відкривали вогонь по Херсонській області. Докладніше про ситуацію на Херсонщині зараз ми поговоримо з Олександром Самойленком, головою Херсонської обласної ради. Пане Олександре, добрий вечір. Вітаю. Минулої доби на Херсонщині внаслідок російських обстрілів загинули троє людей. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз? Які громади потерпають від обстрілів найбільше? Ну, дійсно, ми за минулу добу ми мали троє загиблих і п'ятеро поранених. Це всі з однієї родини, це всі з тих, що знаходилися в одному домовладінні. Це селище Бургунка Береславського району. Ну, будемо казати, що під обстрілом знаходяться сьогодні населені пункти, всі, які знаходяться вздовж лінії зіткнення. А це фактично є річка Дніпро, яка сьогодні там розділяє правий, лівий берег. Це правий берег – це Україна, це, ну, має на увазі деокупована частина Херсонської області. А лівий берег – це так звані, там, от як вони себе кажуть, Херсонська область Російської Федерації. Але це ми то чітко розуміємо, що це, на жаль, ще та територія області, яка знаходиться під контролем окупаційних військ. Сьогодні, як ви правильно сказали, відбувся обстріл. Це вже буквально вже в кінці дня відбувся обстріл передмістя Херсона, це селище Антонівка, в результаті якого, на жаль, загинула родина. Це молоді люди, які, один з них це працівник дитячої обласної лікарні, це заклад обласної ради. На жаль, це один із наших працівників, будемо казати, він загинув. Також загинула його дружина, загинула на місці. Це дуже страшна, ну, взагалі це видовище дуже страшне, тому що це міна, яка розірвалася, і вона, ну, залишила дуже великі наслідки на тілах цих людей. Скажімо так, обстріли ті, які відбулися вчора, ну, знову ж таки, нас радували, будемо казати, в лапках, люстрами так званими. Це використання цих фосфорних боєприпасів, які сьогодні б'ють, не гребують, будемо казати так, окупанти. Вони приміняють їх стосовно мирних мешканців, це і селища, які знаходяться навколо обласного центру і саме обласний центр. Угу. А чим відрізняються наслідки обстрілів від таких фосфорних боєприпасів від звичайних? І взагалі, чи можна говорити про що обстріли мають якісь особливості і власне, якусь мету, крім убивства цивільного населення і руйнувань? Ну, дійсно, знаєте, казати сьогодні про те, що вони мають якісь там якусь ціль або якесь завдання, яке там вони несуть, знаєте, там вже не кажучи про їх там розповіді про освободітельний рух через А, як пишеться. Фосфорні снаряди, або як вони там термітні снаряди, будемо там ще по-іншому там називаються, чи принаймні так кажуть, що вони називаються. Вони відрізняються від тим, що температура горіння оцього там складової цього снаряду, вона дуже висока, і попадаючи на будь-яку поверхню, яка може горіти, вона викликає, ну, пожежу, викликає горіння, викликає тління, і, ну, це майже неможливо там такі приватними якимись там засобами це все локалізувати і погасити. Тому, знаєте, воно найжорсткіше, напевно, один із найжорсткіших таких заходів від ведення війни, що, ну, людина беззахисна від цього. Якщо враховуючи, що боєприпаси, які, ну, знову ж таки, кажучи, невелика відстань, яка є між ворогуючими сторонами, між нашими окупантами, які знаходяться там на лівому березі Дніпра, вона не дає можливості там людям дуже, ну, великий час витратити на своє спасіння. Тому, знаєте, ми маємо вихід, який дуже добре чути, ну, будемо сказати, на території обласного центру. І такий умовний прихід, який там відбувається за 5-6-7 секунд, і людина повинна зреагувати на те, що куди летить цей, ну, цей снаряд або ця ракета з цього граду, або ще якась, будемо казати, така штука військова, яка, ну, дуже важко. Тому, знаєте, я закликаю всіх людей ще раз, особливо в вечірній час, в темний час, коли ми менше контролюємо свої там
рухи, десь знаходитися в місцях, які більш-менш захищені, які мають можливість, де вони мають можливість там оберегтися від цих обстрілів. Пане Олександре, нещодавно з'явилася інформація, що цивільних заручників з Херсона перемістили в СІЗО Лефортово у Москві. Чи відомо, скільки цих людей, де ще утримують полонених херсонців? Власне, в чому їх звинувачують? І чи надає Росія якусь інформацію про них? Ну, стосовно всіх заручників, будемо казати, там, Кремля, які були захоплені на території Херсонщини, ми маємо відомості тільки про людей, які якимось чином пов'язані з військовою службою або там службою правопорядку. Вони ще готові надавати якусь інформацію про такі випадки. Всі речі, які пов'язані з активістами, ті речі, які пов'язані сьогодні, затримання, я маю на увазі, які пов'язані з нашими, у нас три голови громад знаходяться там у них у полоні. Ну, інформації не надається. Навіть під час там моніторингових груп, які працюють постійно щодо обміну, ну, будемо казати, полоненими або захопленими там людьми, ну, в списку по цих людях, ну, мінімум інформації, яка, якщо така і знаходиться, то тільки від осіб, які або перебували з ними разом десь в якихось там, ну, закритих приміщеннях, я маю на увазі російських, бо називати це там слідчими ізоляторами я не можу, тому що це, ну, слідство ніяке не ведеться, це фальсифікація будь-яких там правових норм, це, ну, єдине, знаєте, вони винні єдине в тому, що вони продовжують вважати, що вони українці, вони стверджують, що вони живуть на території вільної держави, ну, це єдина провина, яка є у цих людей, вони дійсно люблять свою країну і залишаються вірними їм. У нас є інформація про те, що такі заклади працюють, ну, будемо так, умовно, створені окупантами, вони на території і Каланчацької громади, і Чаплинської громади, і Каховської, і Новокаховської. Тому сказати так, що в більших і в менших розмірах воно існує на території окупованої Херсонщини майже всюду. А таких, будемо казати, таких найбільш знакових, ну, наших там патріотів, вони, звичайно, вивозять або на територію тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим, або, як зараз було, інформація про принаймні двох наших затриманих, які були вивезені там на територію ізолятора в місті Москва. Щодо відновлення деокупованої частини області, яким чином відбувається відновлення сіл, міст, як просувається цей процес, чи скрізь є електроенергія, де, можливо, найскладніша ситуація? Ну, на жаль, звичайно, електроенергія поки що є не всюди, тому що ми повинні розуміти, що обсяг того лиха, яке зробили окупанти, ну, він крайні великі. Умови, в яких сьогодні вони змушені працювати наші енергетики або наші комунальники, ну, це найстрашніші умови. Ми кожен день маємо інформацію про підриви, які там здійснюються на замінованих полях. Ми кожен день маємо інформацію про обстріли і ремонтних бригад, і обстріли медичних бригад, і обстріли комунальників, які здійснюють роботу. Роботи по відновленню всьому. Але я хочу сказати, що обласний центр на 100% він має і енергопостачання, і водопостачання, всі необхідні там вимоги, які, чи вигоди, які там необхідні на цей період. Ну, трохи гірша ситуація в віддалених селах, там, де, ну, будемо мала кількість людей, і віддалених, маю на увазі віддалених дистанційно, тому що дуже великий об'єм для розмінування там той, що проводиться. Але роботи не припиняються не на жодний день. Голова військової адміністрації виходив з проханням долучити ще до роботи на території Херсонської області ще більшу кількість залучених спеціалістів з інших областей, це і ремонтників, і електриків, ну і так само головне це мініорів, які там допомагають в роботі цим групам. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю інформацію. Нагадую глядачам, це був Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради.